Наркотичні ліки за Е-рецептом. Нещодавно в українських аптеках почали відпускати антибактеріальні препарати за електронними рецептами. А вже з листопада пацієнти зможуть придбати за цифровим рецептом наркотичні та психотропні ліки. Як працюватиме програма, розкаже Юлія Нічволода. Одна з умов євроінтеграції для України – забезпечити контроль над продажем рецептурних препаратів. Тому вже цього року Міністерство охорони здоров'я запустило проект цифрових рецептів на ліки. З 1 листопада ми плануємо впровадити електронний рецепт на наркотичні та психотропні препарати. Це є препарати особливої групи, яких потребують люди з складним перебігом захворювання. І, відповідно, це не є нововведення. Ми говоримо про те, що ми просто створюємо цифровий інструмент. Адже наркотичні психотропні препарати, вони завжди відпускали за рецептом. Електронний рецепт можна отримати на прийомі у лікаря, як у державних, так і в приватних медичних закладах. Головна умова – лікар, пацієнт та медична установа повинні бути зареєстровані у цифровій системі охорони здоров'я. Дуже важливо наголосити, що доступ до медичних і персональних даних пацієнта має виключно лікар за згодою пацієнта. Тобто ні працівники Міністерства охорони здоров'я, ні інших приватних компаній тощо не мають доступу до персональних медичних даних. Тому вони є надійно захищені. Крім того, кожен запис у системі підтверджується кваліфікованим електронним підписом. Тобто медичний працівник, який вносить запис, він фіксує це своїм підписом. Наразі Е-рецепт дає змогу контролювати продаж антибіотиків пацієнтам. Тож тепер повторне використання рецепту або його підробка неможливі. Рецепт від лікаря генерується у телефоні і складається з унікального номера та коду підтвердження. Термін дії цифрового припису складає 30 діб. Протягом цього часу пацієнт може отримати необхідні препарати. Наші пацієнти полюбляють лікуватися без призначень лікаря. І дуже багато моментів, коли вони шкодять своєму здоров'ю, із-за невірного використання лікарських засобів. Наші програмісти розробили дуже зручну програму, тобто ми вводимо рецепт, у нас він повністю відображається, а якщо там десь буде щось, якась підробка, то я думаю, що воно взагалі не видасть нам нічого. Після введення електронного рецепту на наркотичні та психотропні лікарські засоби УМОЗ планують запровадити Е-рецепт на всі інші рецептурні препарати. Юлія Нічволода, Влад Закрасняний. Новини «Правда тут».